даний момент я дуже не помічу. Не дуже гроші. А ви будете пушки, там чуть-чуть видна річ. Ось так, ось ця панорама була тут церква, тут, не вдивіться. А потім, коли ми так сказали, десь ми ще діяли, то тривожили саме, вийшли, так, тривожили, нагадували масовське, дуже знайомі кабінети. Людей здесь уже не було. Всего было еще, наверное, как процентов, ну, ставить это.